Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про незаконне затримання військовозобов'язаних у Дніпрі, оскарження наказів та рішень ТЦК. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Фейсбук open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії адвокатка Інна Глущенко та суддя, спікер Дніпропетровського окружного адміністративного суду Андрій Рищенко. Вітаю вас. Добрий день. З посиленням мобілізації в Україні почастішали випадки затримання військовозобов'язаних представниками ТЦК просто на вулицях, звідти їх везуть на проходження ВЛК і мобілізують. Пані Інно, скільки подібних випадків вже було на вашій практиці? Опишіть, будь ласка, ситуації і те, як вони вирішувались. Ну, дзвінки кожної неділі, там більше 3 осіб звертаються, це особливо до нашого адвокатського об'єднання. Питання все ті ж, особа їхала на роботу, її перестріли на блокпосту, представники поліції, ТЦК, навіть іноді без представників поліції, запропонували сісти до автомобілю представників ТЦК, приїхали на ВЛК, прийшли за 2 години ВЛК, потім до ТЦК, мобілізаційне розпорядження і розподіл до військових частин. Десь близько за 10 годин особа проходить від моменту затримання, доставки, проходження ВЛК і відправки до військових частин. Тому звернення дуже багато, вже близько 20 осіб. Інколи ми виїздимо до ТЦК безпосередньо для надання консультацій, в принципі. Це все, що входить до повноважень до адвоката, в принципі, і люди повинні розуміти функцію адвоката в цьому всьому, що він не робить якихось дій, що ти приїхав, ти забрав людину, як з дитячого садочку. Ні, все, що робить адвокат, і ми наголошуємо постійно на цьому, це надання роз'яснень, консультацій, які дії є правомірними з боку ТЦК, які є протиправними, і що повинна зробити сама безпосередньо особа, щоб відстояти свої права. Тому і інколи ми в телефонному режимі надаємо консультацію для того, які дії треба вчинити, і особа справляється самостійно і виходить з ТЦК. Да, можливо, з постановою штрафом, можливо, з повісткою на наступний день, але без мобілізаційного розпорядження. І вже наступні там дії залежать від того, що вчинили з представниками ТЦК, які норми закону були порушені. Тому досить часто звертаються вже близько там 20-25 осіб, що ми консультували в даному направленні. А були такі випадки, в яких не вдавалось вирішити так, ну, позитивним шляхом, можна сказати, для військовозобов'язаного питання? Відверто скажу, один раз був, коли особа все-таки, вона не прислухалась до порад, це було просто чисто психологічно, хлопець побоявся, що зробити, відмовитись, і його було доставлено на навчання, але це був один випадок. Консультації, тому взагалі безліч проводимо, але один цей випадок був, в інших все закінчувалось, ну як, позитивно. Людина виходила, скажімо так, і все-таки покликана була того, щоб до дотримувалися її права і надали час для проходження ВЛК, для надання медичних документів. Тут не можна сказати, да, що щось позитивне. Якщо особа порушує правила військового обліку, її притягнути повинні до адміністративної відповідальності або до кримінальної відповідальності. Але жодною нормою не передбачено, що особу повинні примусово посадити до автомобілю і відвести до військової частини. Цієї норми нема. Давайте тоді трошки законно так розберемося, чи мають взагалі право забирати чоловіків до ТЦК із вулиці, і в яких випадках це є законним? Законним може бути затримання, дійсно, може бути проведено, але наголошую на тому, що лише поліція, це закріплено нормами Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто поліція повинна пред'явити своє посвідчення поліцейських, так, і на вимогу поліцейського особа повинна пред'явити свій паспорт, а також військово-обліковий документ. Представники ТЦК не мають права проводити затримання і доставки до ТЦК лише за присутності поліцейських. Поліцейських, знову таки, пред'явили свої документи, ви на їхню вимогу пред'являєте свої. У випадку відсутності з вашого боку військово-облікового документу, або якщо особа перебуває в розшуку. І ще один випадок, коли виявлено розбіжності між даними військово-облікового документу та даними єдиного державного реєстру призовників і військовозобов'язаних. Коли встановлюється розбіжність, особі можуть запропонувати з'явитись до ТЦК для усунення цих розбіжностей шляхом вручення повістки. Якщо особа відмовляється від вручення повістки, складається акт про відмову вручення повістки. Якщо особа відмовляється, так,
І в даному випадку може бути проведено адміністративне затримання представниками поліції. Не більше на 3 години може бути, і знову наголошую, доставити до ТЦК представник поліції може лише для складення адміністративного протоколу. При цьому, при затриманні, коли робиться, про це повідомляється особі, що здійснюється саме адміністративне затримання в порядку 261 статті Кодексу про адміністративні правопорушення, складається протокол про адміністративне затримання. В ньому зазначається мета такого затримання. Особа має право зазначити і зобов'язана зазначати пояснення, зауваження щодо процедури. Здійснюється обов'язково дзвінок рідним, попереджається керівництво, і що є також головним фактором, попереджається центр надання вторинної правової допомоги і має право забезпечитись особі надання або адвоката центру вторинної допомоги, або забезпечитись право на адвоката в рамках затримання. І протокол затримання складається тут, зараз, на місці, де мені повідомили про це затримання. І ніяк по-іншому. Що робиться зараз? Представник ТЦК говорить, пройдіть, будь ласка, навіть не пред'являючи свої документи, без присутності поліції. Особа самостійно сідає до їхнього автомобіля, приїздить до ТЦК. Все, ти вже приїхав, і вони потім позбавлені можливості сказати особі, яку доставили, що мене примусово сюди, або без протоколу затримання, без поліції, тому що жодним чином це не зафіксовано ніде. При тому, що такі затримання поліція повинна також проводити, знімати на бодікамеру і фіксувати, і людина повинна запитувати номер нагрудної камери такої. Тому процедура відповідно до закону проводиться саме так. А як воно проводиться насправді? Поліція просто присутня як свідок, пропонують, і все, протокол жодного протоколу затримання. І вважається, що людина добровільно сіла так, до автомобіля. А потім говорять, ми запропонували, все, він приїхав. Пані Інно, на який взагалі строк можна затримати військовозобов'язаного за вчинення адмінправопорушення? Не більше, ніж на 3 години. І з метою складення постанови, оці штрафи, які передбачені статтою 210-210-1 Кодексу адміністративного правопорушення, штрафи дійсно великі, 17 тисяч. Але для цього складається постпротокол спочатку, в якому також особа зазначає зауваження, пояснення, чому вона не згодна. В цьому протоколі зазначається дата і час, на який особа запрошується для розгляду матеріалів, вчинених нею адміністративного правопорушення. Потім виноситься постанова. Постанова також можливо зазначити, що ти згоден, не згоден. Вона вручається особі, копію можна отримати і потім оскаржити протягом 10 днів в судовому порядку, бо якщо ти згоден, ти можеш її сплатити. І тільки так доставка до ТЦК з метою складення постанови притягнення особи до відповідальності. Але не заставляти проходити знову таке ВЛК, сідати в бусик, вручати мобілізаційне розпорядження. І це важливо розуміти, оскільки люди цього не розуміють. Можливо, не цікавляться, не розголошуються, але тільки так, процедура виписана чітко, і вона є. Це не дотримується ні поліцією, ні представниками ТЦК. Якщо все ж військовозобов'язаний вже доставлений в ТЦК, які дії будуть правильними, які поради дасте, що йому робити і що робити, можливо, рідним, які дізналися, що його родичі затримали ТЦК і тримають довше, ніж це можна? Тут головне з боку такого затриманого людини повідомити все ж таки рідних якимось чином, або направити смс, або подзвонити, просити також представників ТЦК і повідомити адресу, куди тебе доставляють. Зокрема, адресу ВЛК, куди можуть доставити для проходження ВЛК, адресу також самого ТЦК. Варто телефонувати на гарячу лінію поліції 112. Для чого це потрібно робити? Інколи я чую від клієнтів, що ми телефонували, жодної реакції не було. По-перше, поліція також дуже сильно перевантажена. Але дзвінок на 102 фіксує, що в цей момент вам повідомили про затримання. Перше, що робить особа, це фіксує ці факти. Тобто не чекати, коли приїде адвокат, а знати, що в той момент, коли тебе зупинили на вулиці, ти повинен попросити у поліції пред'явити їхні документи. У представника ТЦК повинен він на вимогу, або він зобов'язаний. Проте ТЦК говорять, що лише на вимогу користується тим, що є протиріччя в нормах постанови 560-ї. На вимогу, окей, вимагайте, щоб представник ТЦК показав вам паспорт,
військовий свій квиток, посвідчення офіцера. Це три документи, які рівно паспорт, що посвідчують його особу, та посвідчення уповноваженої особи на вручення повісток. Два документи зобов'язані представити вам, надати представники ТЦК. Ви це фіксуєте. Ви просите представників поліції фіксувати повноваження на нагрудні бодікамери. Ви запитуєте номер бодікамери для цього саме, оскільки зараз не здійснюють представники ТЦК фіксацію ні фото, ні відео на блокпостах, на вулиці, коли вони вручають. Їх зобов'язав цей закон, але вони це не роблять. Вимагати складення протоколу затримання. Прям запитувати підстави затримання і протокол затримання. Мету зазначати. Оскільки, якщо ви не в розшуку, ви оновили дані, у вас немає розбіжності, таке затримання є незаконним. І відразу телефонувати ТЦК. Не сідати до бусику, а телефонувати в 102, в 112 або 102 і фіксувати факт незаконного затримання, щоб ваші рідні телефонували. Якщо вже вас доставили ТЦК, все одно телефонувати на 112 і фіксувати факт незаконного затримання без протоколу, без мети, без повноважень. І тому це також повинні робити і ваші рідні. І з цією метою фіксується саме 3 години перебування від вашого першого дзвінка, коли ви зателефонували, потім телефонувати за спливом 3 годин. І вимагати складення саме тоді або протоколу адміністративного правопорушення. Жодних інших дій проходження ВЛК не повинно здійснюватись. Тобто ви вимагаєте від представників ТЦК, що якщо ви мене доставили сюди, то ви можете мені скласти або протокол, в якому я зазначу, що я не згоден з вашими якимись певними діями, або постанову про штраф. І я перебуваю тут більше 3 годин, телефонувати на 102, якщо за спливом 3 годин, і вимагати приїхати слідчо-оперативну групу, фіксувати факт незаконного утримання більше 3 годин і викрадення особи. І відстоювати свої і права. І відстоювати права, і фіксувати тут і зараз, а не чекати, що прийде адвокат, і що ми будемо фіксувати, якщо ви жодним чином за 3 години не вчинили жодної дії, яка б підтвердила факт того, що вас дійсно незаконно доставили сюди. Дякую. Пане Андрію, за яких умов військовозобов'язаний може опинитись на лаві підсудних? Ну, якщо до цього питання треба підійти, там, скажімо так, більш широко і сказати про те, що захист вітчизни, її територіальної цілісності та незалежності є конституційним обов'язком кожного громадянина. І як завжди, коли існує обов'язок, то є механізм реалізації цього обов'язку. Безпосередньо, якщо ми кажемо про опинення особи на лаві підсудних, тобто за вироком суду отримати якесь кримінальне покарання, то ми можемо казати про те, що у нас існує стаття 337 Кримінального кодексу України, яка звучить так, як ухилення від військового обліку або навчальних спеціальних зборів. І відповідальність за цією статтею наступає після ухилення військового призовника або військовозобов'язаного від військового обліку після попередження, яке отримано від начальника територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Наразі у нас було дуже багато змін, внесених в порядки проведення військового обліку, в закони про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І наразі я не можу стверджувати це на 100%, але у нас залишилися лише документи у вигляді повідомлень, викликів, таких як повістки, і вже мобілізаційних розпоряджень. Щодо зазначених у статті попереджень, ну, тут питання спірне, можливо, воно залишилось в якихось внутрішніх документах ТЦК, ну, я не можу щодо цього стверджувати, але ми повинні пам'ятати, що крім того, що у нас є ця стаття, якщо цікавить питання, за що людей притягають до кримінальної відповідальності за цією статтею, я рекомендую всім, хто цікавиться, зайти в єдиний державний реєстр судових рішень, вбити на номер цієї статті, і ви отримаєте всі вироки, які виносились. Я, коли готувався до цього ефіру, я поцікавився цим питанням. У нас здебільшого такі вироки були до відповідних змін
у закони про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, які були у травні проведені, і це було саме за неотримання цих попереджень. Наразі нової практики я ще не бачив, як мінімум суди Дніпропетровської області, ще я не бачив таких вироків в реєстрі щодо притягнення за цією статтею, але щоб просто розуміти, за що людей притягають до цієї кримінальної відповідальності, ви можете ознайомитись з цим. Крім того, необхідно звернути увагу, що у нас дуже у новинах дуже часто лунає питання щодо притягнення до відповідальності осіб, які намагаються незаконно переправити осіб через державні кордони. Незаконний перетин державного кордону також є кримінальним правопорушенням. Тому, будь ласка, намагайтеся діяти в межах закону. Але з другого боку, про те, що пані Інна сьогодні зазначала, у нас є відповідальність військовослужбовців за перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. А також у нас є такі статті, як завідомо незаконне затримання, привід, домашній арешт або тримання під вартою. Тому я нагадую всім громадянам, що під час навіть оголошеного військового стану у нас права на отримання правової допомоги і оскарження дій посадових осіб до суду, він не може бути обмежений. Тому користуйтеся своїм правом на правову допомогу та судового оскарження. Дякую. Пане Андрію, а от які саме накази і рішення ТЦК здебільшого оскаржуються? У нас суд спеціалізується на справах адміністративної юрисдикції. І, скажімо так, я не зустрічав поки що у нас у суді за цей час справ, які б там оскаржували певні дії саме щодо вручення повісток або там при доставлення до ТЦК, але у нас дуже багато справ було щодо отримання відстрочки або виключення з військового обліку осіб. Це здебільшого особи, у яких дуже вони звертались для уточнення своїх даних до ТЦК, але з певних причин їм було відмовлено і вручалися там певні бойові мобілізаційні розпорядження, направлення на ВЛК та таке інше. З цього приводу треба сказати, що практика у нас дуже різноманітна в суді, тому що не можна сказати, що у нас не можна уніфікувати ці справи якось в один бік, тому що в кожному окремому випадку потрібно розбиратися. Я можу привести приклад там своїх справ, які у мене були. Це особи, коли в них на утриманні знаходились особи з інвалідністю, і були справи, в яких були позитивні рішення для позивачів, а були рішення, в яких були негативні відмови, тому що, наприклад, документи у особи з інвалідністю там з'являлися, наприклад, за день до вже набрання чинності законом, або вони там генерувалися всі одним днем, і вони викликали там певні сумніви, або була порушена процедура. І в кожному такому окремому випадку потрібно розбиратися. Тому так, рішення були як позитивні, так і негативні, в залежності практика від підстав. Да, так, у нас також було, спочатку повномасштабного цього вторгнення, у нас було дуже багато справ, коли студенти зверталися щодо можливості виїзду за кордон, тому що також було не врегульовано це достатньо, це питання, і також була практика дуже різна, і по всій Україні була різна практика в судах, тому що це питання до якості закону, тому що було прописано так, що не зрозуміло було, чи мають право, чи ні. Пане Андрію, якщо коротко, от через відмову від повістки може військовозобов'язаний опинитись на лаві підсудних? Якщо дуже коротко, потенційно так, тому що у нас все ж таки відповідальність за ухилення існує, але це дуже складно.
Дякую. Пані Інно, що буде, якщо відмовитись від повістки? Давайте нагадаємо, яка процедура? Ну, тут важливо наголосити на тому, що повістка, перш за все, і всі повинні розуміти, підписується керівником ТЦК, територіального центру комплектування, є порядок певний, є мобілізаційне розпорядження, що особа підлягає мобілізації, підписує керівник дану повістку, накладає свою печатку, та штамп під розпис роздається групам оповіщення і уповноваженій особі на вручення повісток. І лише така повістка буде в даному випадку вважатись оформлена за новою формою, належним чином вручаєтесь. Якщо на блокпосту вас зустрічають і є така завчасно оформлена повістка, вам її пропонують отримати, а ви відмовляєтесь від неї, складається акт відмови, і як я вже говорила, що в такому випадку вас можуть затримати представник поліції і доставити до ТЦК за метою складення адміністративного протоколу. Але такого не відбувається. Всі повістки оформлюються тут, зараз, при зупинці особи, на пустий бланк, який завчасно містить підпис уже керівника і вноситься тою особою, яка на блокпосту навіть не пред'являє службове посвідчення уповноваженої особи на вручення повісток. Такі повістки є підробними. І складення актів відмови, вони не складаються. Тому особам, громадянам варто розуміти, що на цих корінцях від рівних повинні люди фіксувати, що я такий-то прізвище відмовляюсь від отримання такої-то повістки, оскільки її складено неуповноваженою особою на пустому бланку, який завчасно вмістив підпис керівника, який в даний момент відсутній був на даному блокпосту за даною адресою. І тут важливо буде в протоколі затримання, про який я говорила, коли зазначено мета, відмова від отримання повістки, зазначити пояснення, що повістка є незаконна, недотримана процедуру. І коли випишуть на підставі цього постанову про 17 тисяч і будуть притягати до адмінвідповідальності, то особа до суду, як говорив наш пан шановний суддя, може хоч якісь докази надавати, що порушено представниками ТЦК було порядок вручення повісток. Але зараз, після спливом 60 днів, передбачено право ТЦК надсилати поштою повістки. Ми презюмуємо, що вони заповнені відповідно до вимог закону саме керівниками. Тому коли особа навіть, наголошує, відмовилась від отримання повістки, яка прийшла на адресу, яка зазначається в єдиному реєстрі призовників, або відсутня за адресою, вона також вважається належним чином вручена. Для цього ми оновлювали дані і зазначали конкретні адреси своїх проживань або реєстрації. Якщо люди думають, що вони не зазначили адресу і вона нікуди не прийде, це помилково, оскільки єдиний державний реєстр призовників підтягне тоді ту адресу, яка була остання відома, і на неї направлять повістку. Якщо повістка повернулася, такий лист з описом кладення, цінний лист, рекомендований із повідомленням про вручення, причина буде, про яку я зазначала, то вона буде належним чином вручена. І особу можуть оголосити вже в розшук, і потім поліція зможе доставити до ЦК для складення постанови про штраф. Дякую. Хотіли додати щось, я так? Я хотів би додати, так. І я повністю погоджуюсь з пані Інною щодо того, що у нас відповідні зміни відбулися щодо вручення повісток, але в мене дуже велике є питання щодо роботи наших поштових сервісів, скажімо так, щодо вручення судових повісток, тому що ми кожного дня стикаємося з питанням вручення судових повісток. І ми знаємо, що дуже багато випадків, коли у нас дійсно поштові служби взагалі не виходять на адреси і не вручають нікому, не намагаються навіть вручати ці повістки. Тому тут буде дуже великим ще питанням щодо підтвердження, чи дійсно виходив цей поштар на адресу, а для цього є цілий перелік порядку дій цієї особи, посадової особи з Укрпошти, щодо того, як складається, підтверджується те, що особа виходив на місце, не було вдома, або відмовився від отримання цього поштового відправлення. І це буде, мені здається, також дуже потенційно, дуже великим пластом судових оскаржень щодо цього. Тому що у нас, ми бачимо кожний день, коли у нас взагалі з поштового, скажімо так, з відділення пошти
лист нікуди не виходить. На жаль, так, є такі мінуси негативні. Дякуємо, що поділилися своїм досвідом та своєю практикою. Нагадую, ми сьогодні говорили про незаконне затримання військовозобов'язаних у Дніпрі, оскарження наказів та рішень ТЦК. В гостях нашої студії були адвокатка Інна Глущенко та суддя, спікер Дніпропетровського окружного адміністративного суду Андрій Рищенко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. До зустрічі в ефірі.